Ескалація на сході триває. Окупанти розміщують артилерійські установки у мирних кварталах. Росія планує штучно створити привід для агресії. Виступ держсекретаря США у Радбезі ООН. Звертайте увагу на стан здоров'я дітей. У Черкасах відкрили додатковий стаціонар для хворих на ковід. В Україні 12-та. Найголовніші новини на цю годину. Оглянемо разом. Я Катерина Сривкова. Добрий день. Ситуація на сході країни дедалі загострюється. Ворог веде вогонь по всій лінії фронту. Від початку доби вже більш як 30 ворожих атак. Більшість із них із забороненого озброєння. Противник задіяв важку артилерію, міномети і гранатомети різних систем, озброєння БМП та великокаліберні кулемети. У штабі ООС повідомляють, що проросійські формування цинічно ведуть вогонь із населених пунктів і розміщують артилерію поблизу житлових будинків. Напередодні, нагадаю, зафіксовано близько 60 ворожих обстрілів по всій лінії зіткнення, у тому числі і по мирних об'єктах. Двоє українських військових поранені, один у стані середньої тяжкості, інший у задовільному. Є постраждалі і серед цивільних, троє контужені, одна жінка потрапила до лікарні. Наслідки артилерійського обстрілу у станиці Луганській бачив наш кореспондент Ігор Левенок. Зараз ми бачимо, що співробітники поліції проводять обстеження території. Нас запустили, але не виключено, що тут можуть бути ще якісь нерозриви. Дитячий садок «Казка» в станиці Луганській. Ворог ударив по яслах з важкої артилерії. На території закладу вибухнуло щонайменше два снаряди. Осколками прошиті вікна. Серце обливається. Снаряд пробив стіну та рвонув усередині. Пані Наталія саме працювала у пральні, за стінкою від кімнати, у яку залетів снаряд. І мене відкинуло, не знаю, до тої двері, мабуть, відкинуло. Контузія правої сторони, оказали допомогу, нас забирали в лікарню. Дитячий садок відвідує 57 дітей. На момент обстрілу в приміщенні перебувало 20 малят. Ворожий снаряд вибухнув у спортивній кімнаті. Виходить, що з гімнастики вони вже вийшли. И на следующее занятие, которое по расписанию в каждой группе, они еще не зашли. Это просто чудо. Троє співробітників зазнали контузій. Переляканих дітей вихователі вивели спочатку в коридор, а потім у підвал сусіднього будинку. Свого укриття дитсадок не має. Ми от тут, по обі сторони, сиділи. Да. Роботу закладу тимчасово зупинили. Діти пережили неабиякий стрес. Я зайшла, забрала дитину, ще стріляли, я її взяла, я навіть не обувала, в тапочках побіжали, живемо через дорогу, побіжали в підвал. Вона зараз нормальна, але тоді, звісно, плакала. Армійці кажуть, ворог застосував далекобійну артилерію. Це порушення не те, що правил війни або у Мінських домовленостей, це порушення будь-яких моральних принципів та людяності. Адже всі прекрасно знають, що тут знаходиться дитячий садок і що в ньому не може бути ніяких військовослужбовців. Від дитячого садка до позиції досить таки велика відстань, тобто назвати це влучання випадковим ми не можемо. Унаслідок обстрілу постраждали ще й сусідні будинки. Вибуховою хвилею там повибивало шибки. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Тероризм». З Донбасу Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Олег Зубов, телеканал «Інтер». Причиною нинішнього загострення на Донбасі є проведення важливих міжнародних зустрічей стосовно ситуації довкола України. У тому числі засідання Ради безпеки ООН, присвячене саме Мінським домовленостям. Так вважає міністр оборони України Олексій Резніков. Про це він заявив із трибуни парламенту під час години запитань до уряду. Це традиційна тактика російської сторони. Завжди перед засіданням трьохсторонньої контактної групи, перед зустрічами у нормандському форматі, перед будь-якими важливими міжнародними подіями, які стосуються російсько-української війни, влаштовуються якісь інциденти, щоб сформувати тло, яке російська сторона вважає вигідним. Вчора було зафіксовані аномальні події, які помітно відрізняються від того, що відбувалося з початку року. І наше завдання – приборкати цю аномалію, щоб вона не стала прологом для ескалації.
Також міністр оборони звернувся до жителів тимчасово окупованих регіонів і закликав їх не вірити пропаганді Кремля про український наступ. «Не Україна – ваш ворог», – сказав Резніков, – «а ті, хто начебто хоче захистити вас від України». Про те, що Збройні сили не планують жодних наступальних операцій чи обстрілів мирних людей, напередодні заявив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. За інформацією, що надходить із окупованих територій, у деяких населених пунктах, зокрема в Донецьку, планують евакуювати місцеве населення, буцімто через можливе загострення. Залужний наголосив, дії українських армійців мають винятково оборонний характер. Тематику і тональність засідання Радбезу ООН напередодні змінило тривожне попередження від держсекретаря Блінкена стосовно України. Що саме він сказав, Дмитро Анопченко стежив за дебатами у Нью-Йорку. Формально засідання Радбезу було присвячене виконанню Мінських угод, його скликала Росія, але у виступі Тоні Блінкена, а саме він представляв Штати, пролунали слова, яких у цьому залі не чекали. Наша інформація чітко свідчить, що російські сили, включно із сухопутними військами, літаками, кораблями, готуються здійснити атаку на Україну найближчими днями. Ми не знаємо точно, як розгортатимуться події. Перше, Росія планує штучно створити привід для цих атак. Це може бути насильницька подія, в якій Росія звинуватить Україну, чи звинувачення, які Росія висуне українській владі. Це може бути сфабрикований так званий терористичний акт, вибух бомби на території Росії, вигадане винайдення масових захоронень, удар із дронів по цивільному населенню – це фейкова і навіть реальна атака, використовуючи хімічну зброю. Росія може подати ці події як етнічний конфлікт чи геноцид. Можливий сценарій розвитку подій, які Штати хочуть попередити, Блінкен описує так. Російські снаряди і бомби розриватимуться по всій Україні. Зв'язок буде припинено, кібератаки блокуватимуть ключові українські установи. Після цього російські танки і солдати вдарять по цілях, які вже визначені і передбачені в детальних планах. Ми думаємо, що одна з цих цілей – українська столиця Київ. Публічно оприлюднивши ці дані, Штати намагаються запобігти наступу і водночас попередити Москву. Про її наміри відомо, в реальність звинувачень проти Києва, якщо вони після цього з'являться, ніхто не повірить. Від Росії зажадали чітко, просто тут, у залі Радбезу, пообіцяти, що нападу не буде. Російський заступник міністра закордонних справ, взявши слово після звинувачень Блінкена, озвучену Штатами інформацію прямо не спростував, але плани атаки на Україну заперечує. Госсекретарь США, который перечислил некие провокации как предлоги для нападения на Украину. Такие безосновательные инсинуации вызывают сожаление. Более того, я сказал, они опасны, поскольку добавляют напряженности без того напряженную атмосферу. Но это все слова. Але ті слова, точніше факти, які пролунали під час Радбезу, повністю змінили і тон засідання, і повідомлення з приміткою терміново, які миттєво розіслала преса. На підтримку України виступили західні партнери, зокрема Велика Британія. Якщо Росія обере таки здійснити атаку, використовуючи дезінформацію як привід, це покаже, що Росія ніколи серйозно і не розглядала дипломатичний шлях. Не має бути сумнівів, будь-яке вторгнення в Україну стане грандіозною стратегічною помилкою і гуманітарною катастрофою, які ми зустрінемо силою, включно зі значними скоординованими санкціями. Це засідання, на жаль, не дало повної ясності щодо планів Росії, не полегшило ситуацію. Але, як неформально кажуть дипломати, свою головну функцію Радбез виконав. Штати попередили і Україну, і світ про те, що може статися. Держсекретар дав зрозуміти позицію Вашингтона. Хай краще потім Штати звинувачують у перевищенні рівня небезпеки, ніж зараз промовчати, а напад станеться, використавши надумані звинувачення проти України. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Вимоги Росії щодо України повертають світ до часів холодної війни. Про це заявила глава МЗС Німеччини Анна-Лена Бербок. Вона звинуватила Росію у підриві миру в Європі та закликала Кремль до серйозних кроків із деескалації на українських кордонах. Заяву в німецькому МЗС оприлюднили перед Мюнхенською конференцією з безпеки. Вона стартує сьогодні і триватиме 3 дні. Головна тема – ситуація на українських кордонах. Росія уперше відмовилася брати участь у заході. Сполучені Штати на конференції представлятиме віцепрезидентка Камала Гарріс, яка вже прибула до Німеччини. На завтра запланована її зустріч із Володимиром Зеленським.
Спеціальне засідання ОБСЄ щодо ситуації на українських кордонах відбудеться сьогодні у Відні. Зустріч ініціювала Україна, застосувавши пункт Віденської угоди щодо незвичайної військової діяльності в регіоні. Українська сторона мала на меті змусити РФ пояснити ситуацію, натомість глава російської делегації заявив, що не братиме участь у засіданні. Сенат США схвалив резолюцію на підтримку України. Документ засуджує дії Росії та закликає американського президента Байдена застосувати, цитую, «усі наявні інструменти, аби накласти значні санкції на Росію та відновити мир у Європі». Постанову на підтримку України одностайно ухвалили у канадському парламенті. Там наголосили, країна непохитна у підтриманні суверенітету, незалежності та цілісності України перед дедалі більшою російською агресією. Також у документі канадські парламентарі засудили голосування російської Держдуми за визнання так званих ЛДНР і вважають це прямим порушенням Мінських угод. Німецькі винищувачі «Єврофайтер» прибули до Румунії у рамках розгортання місії НАТО на східних флангах. Упродовж наступних 3 тижнів через скупчення російських військ довкола українських кордонів 3 винищувачі та ще близько 60 армійців приєднаються до італійських і румунських військовиків задля охорони повітряного простору. Розташуються вони на авіабазі поблизу Чорного моря. У Болгарії екстрено підняли 2 винищувачі через загрозу над Чорним морем. Невідомі літаки курсували у болгарському повітряному просторі у східній зоні Чорного моря. На перехоплення відправили 2 іспанські літаки «Єврофайтер». Порушників ідентифікувати не вдалося. Іспанські та болгарські екіпажі охороняють повітряний простір у регіоні в рамках місії НАТО. І саме у Південному військовому окрузі Росії, до якого входить і тимчасово окупований Крим, Міноборони РФ запланувало на завтра так звані навчання сил стратегічного стримування. Вишкіл передбачає запуски балістичних і крилатих ракет. У маневрах братимуть участь і кораблі Чорноморського флоту Федерації. На українсько-польському кордоні без паніки. Кілометрових черг до Європи немає, як і людей із валізами, які намагаються якнайшвидше залишити територію України. Та все ж охоче перетнути кордон є, і стояти в черзі кілька годин їм таки доводиться. Докладніше Христина Гашенко. Це пункт пропуску Шегині Медика. Зазвичай у чергах тут водії простоюють щонайменше по 6 годин. Сьогодні ж удвічі менше. Біля 3 годин. У черзі на виїзд практично всі українці, кажуть, до Польщі їдуть у справах, хтось на заробітки, хтось по товару, а хтось до родичів у гості. І загроза воєнного вторгнення тут ні до чого. Ми нормальні люди. Ми з Львова, куди ми втікаємо? Львов'яні не тікають. Вони, якщо треба, то і воюють. А щоб отак тікати, якась паніка, такого нема. Собі їдемо на роботу. Підійшло число, що треба їхати. От зараз до літа. У мене віза закінчується в червні. Ну, то от. А далі нова віза і знову. За годину ми оформляємо до 50 транспортних засобів, тобто в штатному режимі. У те, що Кремль наважиться на широкомасштабний наступ на Україну, подорожувальники не вірять. Вторгнення можливе, але війна неможлива. Вторгнення може там зайти на 1-2 кілометри. А сюди не прийдеш. Не буде ніякого вторгнення, ніякої війни не буде. Ще Путін настільки, розумієте, поїхав, щоб воювати з нами. Ми ж здорові, сильні, ні? З Іспанії додому на Херсонщину повертається Олександр. Від 4 місяці працював там далекобійником. Удома на нього чекають 3 доньок і дружина. І від його дому до лінії фронту лише 250 кілометрів. Запевняє, і думки не було перечекати напружені часи за кордоном. За рідними скучив. Та й самі жителі Польщі певні, воєнних протистоянь між НАТО та Росією не буде. Для Кремля це коштуватиме аж занадто дорого. Невигідно йому це. Дуже дорого. Дуже дорого. Дуже. Йому це не потрібно. Йому потрібна влада. Престиж, якщо так можна сказати. Він від цього залежить. Водночас українські прикордонники працюють у штатному режимі. Підстав до переходу на посилений режим роботи, запевняють, немає. Ані в плані перевірки документів, ані щодо збільшення кількості працівників. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львівська область.
Майже 35 тисяч нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. Померли 284 пацієнти. Одужало майже 30 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Києві, на Одещині та Дніпропетровщині. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що невдовзі Рівненська, Закарпатська та Івано-Франківська області вийдуть із червоної зони карантину. Через стрімке зростання рівня захворюваності на ковід у Черкасах відкрили додаткове відділення стаціонару. Його пацієнти – лише діти. За цієї хвилі пандемії вони хворіють найчастіше. Тому медики закликають батьків звертати увагу на стан здоров'я дітей і за перших симптомів звертатися до лікаря. Ані хвилини спокою. Вже майже місяць так працює черкаська швидка. На станцію бригади заїжджають лише для того, щоб поповнити запаси медикаментів та змінити костюми. Екіпаж Миколи Гур'єва опікується переважно дітьми. І він теж не сидить без роботи. Тому інвентар далеко не ховає. Пульсоксиметр, тонометр, все остальне ми носимо тільки на екстрені визови. Медики констатують найжахливіше в черговій хвилі ковіду. Те, що частіше інфікуються саме діти. Майже третина викликів якраз до них. Ми робили аналіз за останню неділю. У нас загальна кількість викликів на ковід та на підозру. Із них 28% складали виклик до дітей. Дитячі крики і плач уже майже місяць чути в новоствореному інфекційному шпиталі Черкаської обласної дитячої лікарні. Він був у резерві, аж доки не почали масово хворіти малюки. П'ятимісячна Єва вже більш як тиждень на кисні. В дівчинки двобічна пневмонія спричинена вірусом. У неї ізначально кашель, температура висока, там 38,6 була, було 39,2. Задишка в неї почалася, пневмонію ставлять. Пацієнти шпиталю переважно малюки до року, яким потрібен спеціальний догляд. Старших швидка доправляє до інфекційної лікарні. Та 15-річна Ярослава – виняток. У дівчинки – онкозахворювання. І після складної операції її з ковідом перевезли до обласної лікарні. Бистро, я ж бистро піднялась у неділю, у нас температура, всі врачі всі дали допомогу, а температура в неї не спадає. Зразу ПЛР-тест. Темпи інфікування дітей приголомшують навіть досвідчених медиків. Менш ніж за місяць у шпиталі пролікувалися 90 маленьких пацієнтів. Перебіг хвороби в них значно легше, ніж у дорослих, розповідає завідувачка Наталя Русіна. Проте головне – вчасно зреагувати на симптоми ковіду. Не завжди це зразу слово задишка і дихальні розлади. Чаще всього це дійсно дуже висока температура. Блювот та пронос. Температура 40 – це вже дуже небезпечно, тому що на гіпертермії ні один організм не справиться. При 42 градусах починається вже коагуляція білка, тобто наш організм може бути розрушений. Тому за перших ознак нездужання медики закликають батьків терміново звертатись до сімейного лікаря або викликати швидку. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Потужний буревій пронісся західною Україною. На Львівщині швидкість вітру ураганна – 30 метрів за секунду. Повалено десятки дерев. Вони потрощили автівки на дорогах. У Львові на припарковану машину вітер звалив і частину стіни нежитлової будівлі. Сильний буревій вирував і на Прикарпатті. Там дерево впало на автобус. Виїжджали для надання допомоги у розрізанні дерева, яке впало на покрівлю двохповерхової школи в селі Білі Ослави Надвірнянського району. А рятувальники Державного пожежно-рятувального поста міста Бурштин виїжджали для надання допомоги з розрізання дерева, яке впало на маршрутний автобус, який перебував на автобусній зупинці. Постраждалих в обох випадках немає. Відкласти подорожі залізницею та за можливості поміняти авіаквитки на пізніші дати, закликають німців. Причина – шторм Іленія, що лютує на всій території країни. Уже є перші жертви. Загинув водій. На його машину впало дерево. Про силу та наслідки стихії розкаже Тетяна Логунова. Біля будівлі центрального вокзалу Берліна лежать повалені вітром велосипеди та столики кафе. А всередині на електронному табло руху мерехтять повідомлення про скасовані рейси. Через потужний шторм Іленія німецька залізниця зупинила рух потягів у більшості регіонів країни. Скасовані як внутрішні, так і міжміські перевезення. Ми мали вже сидіти в потязі до Дортмунда, але його скасували. Наразі шукаємо якісь альтернативи, щоб хоча б із запізненням
мали дістатися цілі. Дуже багато інформації про затримання та скасування рейсів на сайті залізниці. Якщо не можеш розібратися, допомагають працівники вокзалу. Вони дуже привітні. Скільки пасажирів постраждали через негоду, представники залізниці поки що не повідомляють. Як і те, коли рух повністю відновиться. Адже на зміну Іленії до Німеччини прийде новий шторм – цей НЕП. Через новий штормовий фронт ми теж будемо змушені скасовувати рейси. Ще зарано робити якісь прогнози, але я прошу всіх, хто збирається в подорож, перевіряти актуальну інформацію на сайті залізниці. Проблеми виникли і в авіапасажирів. Через негоду теж затримували і скасовували рейси в аеропортах Берліна, Гамбурга та інших міст. Буревій Іленія знеструмив тисячі німецьких осель. Наразі відомо про перебої з електропостачанням одразу в кількох землях країни. У регіонах, по яких стихія вдарила найбільше, скасували уроки в школах. До навчальних закладів діти підуть вже з наступного понеділка. Штормить не тільки в Німеччині, а й у сусідній Польщі. Там стихія залишила без світла 300 тисяч людей. Силу вітру можна оцінити на цих кадрах. Не витримавши ураганних поривів, падає 30-метровий кран. Загинули двоє робітників. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Трагедія у бразильському місті Петрополіс. Унаслідок потужної зливи та суву ґрунту загинули 117 людей. Десятки зникли безвісти. На що перетворилося місто і як його жителі оговтуються після катастрофи, дивіться далі. Ці кадри з бразильського міста Петрополіс, що розташоване в гористій місцевості неподалік Ріо-де-Жанейро, нагадують сцени з фільмів катастроф. Потужні потоки води несуться схилом і змивають усе на своєму шляху. За 3 години в Петрополісі випала місячна норма опадів. Просякнутий вологою ґрунт посунувся, ховаючи під собою будинки та їхніх мешканців. Частину міста на схилі буквально зрівняло з землею. Усе сталося так швидко, що люди не встигли відреагувати на сирени, що попереджали про катастрофу. Нас давно попереджали, що станеться велика трагедія. Але ніхто не вірив, ніхто не звертав уваги. Адже щодня сильно дощить. Однак уперше зливи були такі сильні. Буквально за 5 хвилин упоріщило так, що сталася катастрофа. Від цілого району лишилося місиво з багнюки, уламків будівель, гілля дерев. Автомобілі на стовпах, перевернуті електроопори, багато бруду та води. Під завалами ще десятки зниклих безвісти. Уже зараз кількість жертв перевищила 100 осіб. Дуже сумно. Люди не можуть спати, шукають своїх рідних, кличуть їх. Це так складно пережити. Ми за них уболіваємо. Пошукова операція триває. Разом із рятувальниками працюють місцеві. Сьогодні я виношу тіла, забрав тіло матері, вчора врятував рідного сина, сусідів. Із сином усе гаразд, він у лікарні. Мені вдалося витягнути його з багнюки, але маму мушу поховати. Тимчасовий прихисток тим, хто залишився без домівки, надала місцева церква. У місті оголосили триденну жалобу. Ірина Іванова, телеканал «Інтер». Каталонія – центр Європи з нелегальної торгівлі марихуаною. Про це заявила речниця тамтешньої поліції. За її словами, обіг зілля за останній час збільшився у рази. У поліції наголосили, канабіс нині – головна загроза безпеці регіону. Торік конфіскували майже 9 тонн конопель, а ще правоохоронці кажуть, боротьба з наркотрафіком у пріоритеті на 2022. У цьому питанні співпрацюватимуть із європейськими колегами. Злочинні угруповання часто діють ззовні, з інших країн. Нам потрібно скоординувати зусилля по боротьбі з наркотрафіком із нашими європейськими колегами. Так ми не лише нейтралізуємо діяльність мафії в себе, а й в інших країнах, звідки марихуана може постачатися до Каталонії. У Туреччині запрацює міст через Дарданели. Урочисте відкриття заплановано на 26 лютого. Проєкт «Століття», так його називає турецька влада, уперше з'єднає Азію та Європу через протоку та стане найдовшим підвісним мостом у світі. Конструкція завдовжки 3 кілометри 700 метрів. Впродовж 5 років будівництва задіяли понад 5 тисяч працівників та близько 1000 одиниць техніки. Тепер, аби дістатися з одного берега на інший, знадобиться лише 6 хвилин.
Сьогодні, після засідання оргкомітету нацвідбору, стане відомо, хто представлятиме Україну на Євробаченні у Турині. У середу дискваліфікували Аліну Паш за неправдиву довідку, а сама співачка написала в соцмережах, що не хоче брати участі у цій, цитую, брудній історії. Скандал зчинився через відвідини нею окупованого Криму у 2015 році. Документ, який команда виконавиці надала суспільному мовнику, ідучи на нацвідбір, виявився підробленим. Тепер організатор хоче звернутися до срібних призерів від бору гурту «Калуш Оркестра», аби вони представили Україну у Турині. І на цьому ми завершуємо. Більше новин дивіться о 17:40, а мені час прощатися. Успішного вам дня та гарних вихідних.